Аварійний під'їзд до Луцького моргу таки відремонтують. Після того, як ми розповіли про розбитий асфальт та баюри довкола після злив, дорогу до бюро судово-медичної експертизи обіцяють зробити. На найближчій сесії гроші має виділити Луцька міська рада. Це питання як ніколи на часі, адже саме сюди чи не щодня привозять полеглих воїнів. Місцеві жителі обурювались, що військовим доводиться перескакувати ями з трунами загиблих героїв на руках. Частину проваль підлатали, а тепер бути й капітальному ремонту. Необхідно визначити суму, яку треба буде виділити. Це приміщення не наше і територія не наша. Вона є Волинської обласної, вона є Волинського обласного підпорядкування. Тому завтра на сесії так само Микола Петрович, Лілія Анатоліївна, повідомте, яка необхідна буде сума. І ми для обласної ради виділимо субвенцію. Можливо, по співфінансуванню. Якщо в них немає грошей, ми виділимо, допоможемо і це питання закриємо.